от бачите, купила ветки, елки дорогі, но гарні продають. Да. Хто має файний заробіток, той купляє. А я холодець. Це галушки. Ой, меню буде у нас різноманітний. Ми готуємося, але ялинки хочемо вибрати Мікус. Так що подарунки. Все по чуть-чуть. Да, настрій є. Лише би погода ще сприяла. Ой, бюджет дуже дорого у нас все виходить, звісно. Щоб на стіл накритий, ну, навіть на двох чоловік це мінімум десь 2-3 тисячі не треба на стіл поставити. Ну, якщо чесно, все залежить від погоди. Буде погода, напевно, сприяє настрою якось трошечки. А так проходиш тут, чувствуєш запах ялиночок, уже настрій піднімається. Ой, дуже-дуже настрій гарний, хороший. Чекаємо багато гостей на Новий рік, зятів, потім невістку, онуків. Будемо готуватись. У нас це найбільше рибні страви, тому що зараз піст, якщо різдвяний до Різдва, то ми готуємо рибні страви. Але також любимо і салати, овочі, фрукти. А як же? Ми зараз якраз торгуємо, щоб поповнити наш бюджет, щоб побільше було грошей, щоб був гарний святковий стіл. Ялинку ставимо, все. Хватит. А стіл новорічний? Ні. Нічого не готуємо? Ні. Ні. Шампанське, рибу, червону ікру, все.